Сум, Бориспіль, Дніпропетровськ, міжнародні також іще М-22, це Полтава, Олександрія. От на всіх цих дорогах працювало десь близько кожного дня 30-32 бригади. Ці бригади були безпосередньо ДП Полтавського облавтодора. Працювало також залучення організації сторонніх організацій, а саме Лубенська ШБУ-9 на теренах Лубенського району, Миргородський агрошлях БУД виконував ремонтні дороги на дорозі районного значення Р-42. Підприємство МІП, яке виконує роботи на теренах Галівського району, Лохвицький шлях та ряд інших підприємств. Як я вже сказав раніше, силами даних підприємств було ліквідовано станом на 6 травня 81413 метрів квадратних. Багато це чи мало? Якщо порівняти з початку року, то за період з 1 по 30 квітня силами даних підприємств було ліквідовано 42471 квадратний метр, що складає 52% за весь звітний період. Я вважаю, що дорожнє господарство спрацювало в квітні місяці позитивно. Є на сьогоднішній день